Хто за? Чудова ідея, підтримую. За. Одноголосно. Ось так в онлайн-режимі у карантинних умовах громадський рух «Варта» обирав координаційну раду, до якої увійшли 8 представників з різних організацій. Було запропоновано об'єднатися для спільної ідеї, спільних цілей, для того, щоб реалізовувати ті проекти, ті пропозиції, які фактично кожна з громадських організацій має як за основу. І за весь цей період старалася напрацювати і надати якусь пропозицію для того, щоб їх могли ми оголосити, проголосувати і спільно реалізувати. Громадські організації «Варта-1», «Варта-700», «Самооборона», благодійні фонди, «Нова країна» та «Там, де живе надія», ветеранські та волонтерські рухи, а також ініціативні львів'яни та десятки інших людей об'єдналися під спільною назвою «Варта», аби разом змінювати місто на краще. Речі зроблені за роки, і те, що відбувається зараз, нас не влаштовує. Ми далі хочемо боротися. Слідуюча річ, яку ми зустрілися, це військові. Ми безпосередньо всі включилися для того, щоб старатися людям допомогти, ті, які поїхали на фронт, ті, які не мали можливості. Ті навіть тих простих банальних речей, які би армія мала дати. Валерій Веремчук, керівник громадського формування «Народна самооборона», каже, організації, які об'єдналися у «Варті», співпрацюють уже давно. Разом реалізували не один проект і навіть під час коронакризи не залишалися осторонь. Ми теж об'єдналися в такий центр, волонтерський центр допомоги медикам, і забезпечили, організували пошиття і захисних костюмів, і, скажімо так, багато-багато пошуку, знову ж таки, апаратів штучної вентиляції легень. І ми зрозуміли, що дуже часто наша діяльність, ми підміняємо собою владу. Учасники громадського руху закликають усіх активних і небайдужих до долі міста львів'ян долучатися до «Варти».